Чорнобиль горить. Річка Лопань потекла назад. Підводні човни НАТО увійшли до харківських річок. Що в околицях нашого містечка їздить чорна автівка, яка викрадає дівчат. That's bullshit, shit, shit, that's bullshit, shit. Все це, а також філософське визначення інформаційного лайна в наступному модулі Школи інформаційної безпеки, який називається «Психологія, кібернетика і цілі маніпуляції свідомістю», з якого ви дізнаєтеся, як спричиняється переляк, як він переростає в паніку і, головне, як цьому опиратися. Запрошуємо!